Аудіокнига українською повністю «Звабити і закохати. Завдання для шахрайки». Авторка Рада Лія. Розділ 1. На дворі вже сутеніє. Якраз час, щоб з'явитися на вечірці і не викликати зайвих питань своєю появою у всіх тих багатіїв. На тій вечірці мають бути відомі зірки країни, співаки та співачки, музиканти і танцівники, продюсери, художники, спортсмени, а також просто впливові люди, які зазвичай не з'являються на камеру, але вирішують багато важливих питань. Там буде заможна молодь, ті, хто народилися зі срібною ложечкою у роті, а також перспективні обличчя, які ще невідомі. І серед них зможу загубитися я, щоб виконати своє завдання. Ніхто не здивується моїй появі, бо думатимуть, що я також якась багатенька шмаркачка, яка просто прийшла на вечірку розслабитися і гарно провести вечір. Та хоч мій план хороший і продуманий, я нервую, прискорюю крок, що досить непросто, в довгій приталеній сукні і на підборах. Після того, як мені її прислали, я подивилася в інтернеті, скільки вона коштує, і ледь не втратила свідомість – $3000 за цей шматок тканини. Ці багатії з жиру бісяться, про туфлі взагалі мовчу. Майже вдвічі дорожчі за сукню. За такі гроші вони мають вміти підіймати мене над землею і давати змогу літати. Цікаво, чи залишаться ці речі мені після завершення угоди? Якщо так, я відразу продам їх на eBay і на ці гроші полечу до Парижа, або ще куди. Мої ноги вивертаються в різні боки. Мама завжди казала, що в мене 2 ноги ліві. Добре, що хоч тротуар рівний. Подекуди навіть гладенька плитка. Ці дорогущі туфлі – найнезручніше взуття, яке я коли-небудь носила. До підборів незвична. В житті більшість часу бігаю у кросівках. Робота баристою не вимагає вишуканого одягу чи взуття. А тут треба показати, що підбори для мене – це продовження стоп. Вдати, що я на таких вечірках, як риба у воді. Зупиняюся біля входу до найвідомішого у місті гольф-клубу, розташованого недалеко від набережної. Клубок у горлі заважає мені дихати. Я ще ніколи нічого подібного не робила. Що як у мене не вийде? Нарешті глибоко вдихаю та роблю крок уперед. Назад дороги немає. Окидаю поглядом територію. Безліч ліхтарів та прожекторів, встановлених на ідеально підстрижених газонах, сліплять так, що важко тримати очі відкритими. На сцені виступає рок-група, яка нещодавно стала суперпопулярною. Їхні пісні крутять на радіо та по телевізору, вони збирають стадіони. Я сама мріяла потрапити на їхній концерт. Але для мене такий квиток коштує цілий статок. Уважніше придивляюся до людей. Солідні чоловіки років 50, в чорних дорогезних костюмах і з величенькими пуськами. Видно, що при грошах і якісь великі цабе. Поруч з ними крутяться жіночки, висушені вобли з гордовитими виразами на обличчях, десь того ж віку. Вочевидь, це їхні дружини. Вони ходять туди-сюди з келихами у руках, скупчуються групками біля столів з їжею та напоями, про щось розмовляють і сміються. Як я й сподівалася, нікому немає діла до мене. Впевнено крокую доріжкою далі. Всередині все стискається від невпевненості й страху. Я ніколи не була у подібних місцях і не належу до цього кола. Та ставки надто високі. Треба за будь-яку ціну це зробити. Мене охоплює відчай. Де успішна молодь? Багаті нащадки років 30-35, красиві, гарні, підтягнуті. Бо очевидно, що Платона з його нареченою я мушу шукати саме там. Озираюся. З усіх сил намагаюся не виглядати переляканою. Нарешті помічаю біля столика з закусками високу струнку брюнетку у вишуканій білій сукні
яку за талію обіймає Платон. Полегшено зітхаю, і водночас дикий страх наповнює мою грудну клітку. Навіщо я у все це вплуталася? Хіба мені проблем у житті не вистачає? Та відразу згадую. Мене звільнили з роботи. Якщо не знайду чим заплатити до кінця місяця за квартиру, то з'явиться проблема номер 2 – я втрачу житло. І тоді доведеться повернутися до батьків у село, де немає ні роботи, ні перспектив, ні можливості заробити на подорожі. А це моя мрія – об'їздити весь світ. Замість цього я буду вимушена жити у маленькій хатині разом з мамою і відчимом. Заведу корову, доїтиму кіз, сапатиму город і хто зна що ще робитиму, допомагаючи по господарству. Від цієї думки мене кидає у холодний піт. Саме тому я у цю авантюру вплуталася. Добре, що згадала, а то б вже розвернулася і попрямувала на вихід. Обережно підходжу до столу, беру з таці келих шампанського, роблю великий ковток. Потім ще один. Врешті осушую весь келих, і мені доводиться взяти новий. За планом, я маю ненароком вилити шампанське на сукню Христини, щоб вона пішла до вбиральні, а ми з Платоном залишилися наодинці. Це буде версією, як ми з ним познайомилися. Я вже підіймаю свій келих, як мою руку обхоплює чоловіча долоня. «Обережніше», – лунає в мене біля вуха. Я різко повертаюся і натикаюся на погляд симпатичного блондина. Він усміхається мені, продовжуючи тримати за руку. «Андрію?» – лунає позаду невдоволений голос Платона. «Я думав, що ти не прийдеш. Вже познайомився з Поліною?» Він дивиться так, ніби все йде за планом. «Але хіба ми не мали лише зараз познайомитися?» Андрій задумливо дивиться на мене. «Це Андрій, мій найкращий друг. А це моя наречена, Христина», – Платон представляє їх мені. «Ну, а це Поліна, моя нова секретарка». Я усміхаюся і киваю, хоча насправді до біса здивована. «А чому ти на вечірку запросив свою секретарку?» – дивується Христина. На мить я завмираю, панікую. Пам'ятаю лише те, що маю вилити шампанське на сукню Христини. Яка ж я дурна. Бо відтепер Поліна завжди буде поруч зі мною, щоб допомагати, солодко відповідає Платон. В його очах я бачу бісики. Продовжую мовчати. За $5000 він, мабуть, очікував, що я йому підіграю. Проте я погана акторка. Мама взагалі говорила, що не вмію обманювати. Так воно і є. Я стою з відкритим ротом і не знаю, що сказати. Повна аудіокнига українською на каналі Аудіокниги українською повністю Романи Рада Лія. Розділ 2. «Вибачте, мені треба до вбиральні», – бурмочу. «Це де?» «Я проведу», – каже Христина медовим голосом і бере мене під руку. Слухняно йду. Коли озираюся, бачу насмішкуватий погляд Платона та цікавість на обличчі Андрія. Те, що тут відбувається, це все дуже недобре. А взагалі-то я поняття не маю, що саме тут відбувається. Все пішло не за планом. Мабуть, варто попрощатися зі своїми грошима і тікати звідси, поки не пізно. Сподіваюся, що Платон хоча б сукню мені залишить, бо дійсно, нащо йому жіноча сукня? «І як давно ти працюєш на нього?» Христина стоїть біля умивальника у вбиральні і уважно дивиться на мене, неначе вивчає. Мені знадобилося кілька секунд, щоб усвідомити, про що саме вона говорить. Її обличчя напружене. Можна подумати, що я на її робоче місце претендую. Хоча, відверто кажучи, може краще це була б дійсно робота, а не те, що задумав Платон. Я відвертаюся і заходжу до кабінки. «Нещодавно почала», – пищу звідти. Отже ж влипла. «Наскільки нещодавно?» «Зовсім нещодавно», – відповідаю, коли виходжу з кабінки і відкриваю кран з водою. Хоч би Христина відчепилася від мене. Якщо вона так допитує про роботу, то що буде, коли дівчина дізнається про нас з Платоном? Страшно навіть уявити.
Зітхаю. Треба попросити у Платона доплату за тяжкі та, вірогідно, небезпечні умови праці. Дякую, що провела, кажу й виходжу на двір. Розвертаюся і прямую на вихід з гольф-клубу. Очевидно, що я не впораюся з завданням, тож немає ніякого сенсу продовжувати тут стирчати. Платон буде гніватися, та й хай. Я б воліла забратися звідси негайно, та ця сукня обмежує мої рухи, робить кроки меншими. Вона не призначена для втечі. Її пошили для елегантної, витонченої, ніжної жінки, яка не ходить, а пливе. Проходжу повз сцену. Там якраз співає солістка групи Лілі, дуже популярну зараз пісню. Чула її вчора в кав'ярні неподалік від дому. Люди танцюють, їхні обличчя усміхнені, розслаблені. Вони всі такі багаті, гламурні, гарно одягнені, неначе з іншої планети, з далекого звідси світу. Навколо шампанське, креветки, канапки з ікрою. Як все це контрастує з тими умовами, в яких я живу, убогою квартирою, яку знімаю, і хатою батьків у селі. Дуже шкода, що я не маю шансу стати однією з них, пожити хоч один тиждень так. Перед очима відразу постають картинки з інстаграму, де зображені розкішні квартири з панорамними вікнами і видом на Гудзон або озеро Мічиган, величезні ванни з джакузі біля таких вікон, брендовий одяг, салони краси, вечірки біля басейнів чи як от тут у гольф-клубі. Тієї миті я їм так заздрю, що переживаю, щоб ніхто з гостей по виразу мого обличчя цього не помітив. Зітхаю і прямую до воріт. «А куди це ти зібралася?» Виринаю зі своїх думок і підіймаю голову. Поруч стоїть Платон і тримає мене за лікоть. Я просто збираюся сказати, що у годі кінець. «Що тут відбувається?» Цієї миті до нас підходить Андрій. «А тобі що до того?» – хмуриться Платон. Його очі залишаються холодними. «Моя секретарка чомусь вирішила піти з вечірки». «Справді?» – Андрій переводить погляд на мене. «Поліно, не йди, залишся». Я розгублено дивлюся, переводячи погляд з одного чоловіка на іншого. «Так, Поліно, залишайся», – каже Платон. В його очах палає диявольський вогонь і насмішка. «Буде весело». Він відпускає мою руку, я полегшено зітхаю. Андрій тим часом обіймає мене за талію і веде назад до столиків. «Пробач, що, можливо, ламаю твої плани втечі», – каже мені на вухо, «але я хочу попросити твій номер телефону на випадок, якщо ти раптом зникнеш». Питання тільки в тому, навіщо він тобі, усміхаюся, бо я стосунків не шукаю. «Ти завжди можеш змінити свою думку», – каже Андрій, але нічого більше не питає. «Ти голодна?» Від усього цього стресу я дійсно відчуваю шалений голод, навіть чую бурчання у шлунку. «Я принесу тобі щось», – він киває і йде. Тієї миті, коли Андрій зливається з іншими гостями біля столиків, поруч нізвідки знову з'являється Платон. Він тягне мене до вбиральні і, перевіривши, що всі кабінки порожні, замикає двері зсередини. «Ти що чудиш, Поліно?» – нахиляється до мене ближче. «Ми про що з тобою домовлялися?» «Що я виллю на тебе шампанське і поцілую», – бурмочу собі під ніс. «Ну, слава Богу!» – вигукує Платон. «А то я вже подумав, що втратив здоровий глузд і найняв тебе для того, щоб ти стала дівчиною Андрія». «Я не його дівчина». «Я це і без тебе знаю. Ти не того рівня, щоб бути його дівчиною». Мене його слова ображають. Стримую сльози. Чого це я не того рівня? «На цьому вечорі ти маєш зробити так, щоб Христина мене покинула. Час в тебе ще є. І чого це Андрій крутиться біля тебе? Пам'ятай, або ти зробиш це сьогодні, або грошей не буде». Я знизую плечима. Платон зітхає і відкриває двері. Збирається піти. Потім раптом знову повертається до мене і цілує. Я завмираю. Мені перехоплює подих. Земля йде з-під ніг.
На мить закриваю очі, а коли їх відкриваю, Платон вже не цілує мене, а біля відчинених дверей стоїть Христина і гнівно дивиться на нас. Розділ 3. Кілька секунд ми всі мовчимо. Потім починається скандал. Що тут відбувається? Щоки Христини вкриваються рум'янцем, а очі стріляють блискавками. «А ти як думаєш?» – спокійно каже Платон, чим дивує мене. «Ти цілуєшся у жіночій вбиральні з цією…» Вона показує на мене пальцем, вочевидь намагаючись підібрати слова, «з секретаркою, і це за місяць до нашого весілля». «Так і є», – спокійно визнає Платон. «Якщо я такий поганий, навіщо виходити за мене заміж?» Христина, вочевидь, очікувала не такої відповіді. Вона здивовано витріщається на нього. «Тобто ти зізнаєшся, що зрадив? Ми маємо бути чесними одне з одним. Нам потім разом жити, правда ж, Христино? Тобі самій немає в чому зізнатися». «Та що ти верзеш?» – дівчина тупає ногою. «Ти п'яний чи просто не в собі? Якщо я так тобі не подобаюся та ще й зраджую, то, може, ти розірвеш наші заручини і кинеш мене?» – знову пропонує Платон і робить крок до неї. Христина заклякає. Я очікую, що вона зараз розірве стосунки з Платоном. Та, на мій подив, дівчина тихо промовляє. «Таке буває у кожної пари. Це просто криза. Ми пропрацюємо це, переживемо, і все в нас налагодиться». Дівчина швидко виходить з вбиральні. Платон заклякає. «Ну треба ж», – цідить крізь зуби. Я мовчу. Мене цікавить лише одне. Мені заплатять чи ні? Бо я ніби все й зробила, а от результату немає. Христина все ще залишається нареченою Платона. «Ти мені заплатиш?» – випалюю, коли Платон повертається до мене. Він зло усміхається. «Всі ви жінки однакові. Лише гроші вас цікавлять». Проте виймає гаманець з кишені і відраховує $5000, як ми й домовлялися. І поки він рахує, я не можу відвести очей від цих купюр, бо це ще півроку життя, навіть якщо роботи немає. А можливо, і невелика поїздка за кордон. Беру гроші, поспішно ховаю їх у сумочку і поспішаю на вихід. Вже стоячи у дверях, повертаюся. Мені раптом стало цікаво. Ми з тобою більше не побачимося, то, може, скажеш, чому ти хочеш, щоб Христина тебе кинула? Кілька секунд він мовчки дивиться на мене. «Тому що вона спить з моїм найкращим другом», – врешті промовляє. Такої відповіді я не очікувала. «Тобто з…» «Так, з Андрієм», – Платон зло усміхається. «А чому сам її не кинеш?» – питаю, коли оговтуюся. «Бо хочу дізнатися, наскільки довго вона може терпіти погане ставлення до себе заради грошей». Я виходжу на вулицю зі змішаними почуттями. Здається, ніколи раніше не була в такій дивній ситуації. Цих багатіїв не зрозумієш. Та тепер Платон не виглядає для мене таким нестерпним, як раніше. Бо як твоя дівчина зраджує тобі з найкращим другом, то ще й не таким можна стати. З іншого боку, Андрій не схожий на погану людину. Він навіть здався мені приємним. Все це дуже дивно. І добре, що закінчилося. Тепер я можу спокійно жити і на якийсь час забути про виживання. Прямую до виходу, як раптом хтось удруге хапає мене за руку. Це коли-небудь закінчиться? Повертаюся. Це знову Платон. Його обличчя напружене. «Я дам тобі ще 5000, якщо допоможеш довести Христину до того, щоб вона мене усе ж кинула». Першою реакцією є відмовитися і якнайшвидше забратися звідси. Мимоволі сильніше стискаю сумочку, де лежать вже зароблені гроші. Він не забере їх у мене. Та потім уявляю, на що змогла б витратити удвічі більшу суму. Наприклад, купити собі машину або відвідати не одну, а кілька країн за кордоном. Почати одягатися нарешті не в секонді. Водночас з'являється думка, що як доведеться знову цілуватися з Платоном, то це буде не так вже й погано.
Кров приливає мені до щік, та, дякувати Богу, він не вміє читати думок. Якщо без інтиму, то я згодна, випалюю і підозрюю, що червонію. Платон усміхається. Домовилися, та дивись, ще сама попросиш. Моє обличчя горить від сорому. Я кривлюся, але мовчу. Ми домовляємося зустрітися наступного дня у кав'ярні і обговорити, що робити далі. Після цього я все-таки йду з вечірки. Поки їду додому у таксі, не можу позбутися думки, що влізла у щось нехороше, про що потім пошкодую. Любовні романи українською мовою на каналі Аудіокниги українською Книги Рада Лія. Розділ 4. Коли прокидаюся вранці, то перше, що роблю, це ще раз перераховую гроші. Впевнююся, що мені не наснилося і мене не надурили. Потім кілька хвилин спостерігаю за дорогезною сукнею, яка висить у шафі, і тільки після цього йду снідати. Здається, життя налагоджується. Повідомлення «Чекаю на тебе у кав'ярні біля твого дому» приходить на телефон тоді, коли я вже доїдаю свою вранішню вівсянку. Тож, я швидко збираюся і мчу на зустріч з Платоном. У своє виправдання хочу сказати, що я зовсім не корислива. Ніколи не намагалася знайти легкі гроші чи надурити когось. Але коли 3 дні тому в тій самій кав'ярні зустріла Платона, то була у відчаї. Мене тоді щойно звільнили з роботи, бо козел-керівник кожного дня чіплявся до мене, намагаючись мацати за сідниці. Врешті отримав ляпаса, а я опинилася на вулиці. На той момент в мене вже назбирався борг за 2 місяці за квартиру. Власниця погрожувала мені виселенням, якщо не заплачу. А я б не заплатила, бо не було чим. На їжу грошей вже також не вистачало. Тож я сиділа у кав'ярні і плакала. Аж раптом до мене підсів Платон і запропонував підробіток. Спочатку думала відмовитися, бо аж надто дивною була пропозиція і незвично легкою. Та в голові крутилися ті 5 тисяч, і я просто не змогла себе пересилити. І навіть коли ми домовилися, я думала, що це жарт. До останнього сумнівалася, бо хто платитиме такі великі гроші. Лише коли мені доставили додому сукню, туфлі і сумочку, і я дізналася їхню вартість, зрозуміла, що все дуже серйозно, і моя робота почалася. Затамувавши подих, заходжу у те саме кафе. Платон п'є каву за столиком. Відмічаю про себе, наскільки він привабливий. Раніше цього чомусь не помічала. Офіціантка не зводить з нього очей. Я підходжу до столика і сідаю навпроти. «Ти без косметики ще гарніша», – каже невимушено, окинувши мене зацікавленим поглядом. Я шаріюся. «Про нашу співпрацю», – переходить до діла. «Мені потрібно, щоб ти була всюди, де тусуємося ми, і щоб бісила Христину, і врешті довела її до того, що вона мене кине. Дуже добре, що ти тепер моя секретарка, так навіть легше і цікавіше». Мені неприємно це слухати, бо виходить, що я якась іграшка в його руках. 10 тисяч доларів, подумки повторюю. 10 тисяч, Поліно. Він знову окидає мене поглядом. Твій одяг жахливий і дешевий. Така модниця, як Христина, відразу це помітить. Я пришлю тобі новий. Твій розмір вже знаю. Його очі спалахують вогнем. Мені здається, чи він оцінює мене і виявляє цікавість. І коли буде наступна зустріч? Платон на хвилину задумується. Завтра. Ти ж працювала баристою. Тож робити каву для мене тобі не буде важко. Всього іншого навчишся. Потрібно, щоб ти всюди була біля мене, і щоб Христина це бачила. І після цієї справи ти надаси мені рекомендації? Вирішую бути нахабною, бо такі шанси не часто випадають. Після роботи у нього я зможу влаштуватися у якийсь хороший офіс секретарем.
Зарплатні там високі, є соцпакети, мені більше не треба буде хвилюватися про повернення в село. Платон усміхається. Якщо зробиш все як треба, то будуть не лише рекомендації, я і гарне місце роботи тобі знайду. Він встає з-за столу. Замов щось собі на сніданок, кидає на стіл гроші для офіціантки. Тут має вистачити і за нас заплатити, і на чайові. Чекаю завтра у себе в офісі. Адресу пришлю у месенджер. Він йде, а я дивлюся йому вслід. Платон гарний, заможний, освічений. Чому Христина зраджує йому? Ще дивніше, що вона від нього не йде. Адже вона також гарна, заможна та освічена. Цих багатіїв не зрозумієш. І хоч я тільки поснідала, замовляю собі шоколадний десерт з кавою. Трохи пізніше, коли я виходжу з кав'ярні і поспішаю додому, мені надходить повідомлення з адресою офісу. Це центр міста. А вже ж, я мала б здогадатися, що офіс у Платона має розташовуватися в найдорожчому районі в центрі. Через кілька годин у мої двері дзвонять. На порозі стоїть кур'єр з купою пакетів, які він заносить і залишає в коридорі. Я розписуюся за доставку. Вже здогадуюся, що це одяг. Моє серце підскакує. Бідна дівчинка з села, яка ледь на нові джинси могла відкласти, ніколи не мала такого красивого і дорогого одягу. Говорю про себе в третій особі, бо досі не можу повірити, що все це тепер моє. Елегантний костюм, широкі штани і піджак, джинси Ральф Лорен, кілька сорочок та спідниць, декілька суконь і навіть, кров приливає мені до щік, спідня білизна. Я вже мовчу про 2 пари туфель, які скромно запакували у коробки і поклали на дно пакетів. Стрибаю від щастя. Здається, це найкращий день у моєму житті. Поруч з туфлями знаходжу упаковку парфумів і коробку з шоколадними цукерками. Мене накриває радість і перечуття чогось хорошого та великих змін. Він не зобов'язаний був це мені купувати. В голові крутиться думка, що, можливо, Платон хотів зробити мені приємно. Але це нонсенс. Навіщо йому це? Розділ 5. Прокидаюся о 5 ранку. Кілька хвилин посміхаюся сама собі. Потім біжу збиратися. Якщо життя посилає мені шанс, я буду старанною і готовою його взяти. Одягаю приталений костюм, широкі штани, топ та піджак, підіймаю волосся, роблю дуже стриманий, природний макіяж, бризкаюся парфумами. Добираюся до офісу на таксі. Зазвичай так не роблю, але не хочеться їхати в цьому шикарному костюмі у метро, принаймні сьогодні. Коли виходжу з таксі, на мить завмираю. Переді мною височіє скляна будівля з офісами. Задираю обличчя і дивлюся наверх. Співробітники, які там працюють, мабуть, дуже поважні та успішні, і я буду серед них. Помічаю, як дивляться на мене люди, які кудись поспішають, ніби я – велике цабе. Це все через одяг. Від цього і радісно, що в мене є можливість так вдягатися, і сумно, що хто я вирішує шматок тканини. Нарешті заходжу до офісу. На рецепції кажу, що прийшла до Платона Олександровича і буду тут працювати. На бейджику дівчини вказано ім'я Оксана. Вона щиро посміхається мені і бажає хорошого дня. Прямую до ліфта. Всі навколо такі ввічливі. Чому багаті та успішні люди такі виховані? Може, тому що їм не треба турбуватися про те, що вони та їхні сім'ї сьогодні їстимуть і чим заплатять за квартиру. Я не знаю, але мені цей світ подобається. Підіймаюся на 7-й поверх. Зліва від ліфта стоїть письмовий стіл. Вочевидь, моє майбутнє робоче місце. Трохи далі двері до кабінету. Я несміливо підходжу і стукаю, заходжу всередину. За столом сидить Платон. Мужнє обличчя, коротка стрижка,
елегантний діловий костюм. Він окидає мене поглядом з голови до ніг. На кілька секунд затримується на обличчі, талії і ногах. Дивиться зацікавлено. «Маєш гарний вигляд». Він встає з-за столу і підходить до мене. Трохи нахиляється вперед. «Як я й думав, ці парфуми тобі підходять». Від його близькості мені стає спекотно. Платон відхиляється і обіймає мене за талію. «Пішли, я проведу тебе». Слухняно йду поруч. Відмічаю про себе, що до всього він спортивний, підтягнутий і широкоплечий. Чому я раніше цього не помічала? І відколи це Платон почав мені подобатися? «Оце твоє робоче місце», – він вказує на стіл біля його кабінету. «Ти маєш робити мені каву та чай, кухня там». Показує рукою вбік на інші двері, розташовані справа від ліфта. «Сподіваюся, копіювати та сканувати документи ти вмієш. Як працювати з факсом, я покажу». То я прямо офіційно працюю, не просто удаю для нашої легенди. «Я ж тобі казав, що це робота», – Платон хмуриться. «І працювати треба добре, не халтурити. Я вимогливий. Сподіваюся, ти це можеш?» «А вже ж, а щодо іншої роботи?» «Про це потім поговоримо». Він розвертається і йде, а я залишаюся сама біля столу. Вішаю свою сумочку на стілець і чекаю розпоряджень Платона. Не знаю, чим себе зайняти. За кілька хвилин двері ліфта відчиняються, і звідти виходить хлопець мого віку, одягнений у джинси та футболку. На голові в нього кепка й навушники, у руках лептоп. А я вже подумала, що всі в цій компанії ходять у костюмах. «Поліна?» – він відразу підходить до мене. «Платон Олександрович наказав обладнати твоє робоче місце. Тож я до твоїх послуг», – смішно вклоняється і простягає мені руку. «Богдан!» «Дуже рада познайомитися. Дякую». Мимоволі усміхаюся. Хлопець тим часом ставить лептоп на стіл, вмикає і щось починає там налаштовувати. «Може, зробити тобі чай?» – питаю, щоб хоч чимось віддячити за його роботу. «Так, будь ласка». І йду на кухню. Швидко знаходжу чайник, чашку і запакований чай. Я бачила такий у магазині. Він коштує в 5 разів дорожче за звичайний. Заварюю у заварнику, поспішаю до Богдана і ставлю чашку біля нього. «Це тобі». Хлопець усміхається, і саме в цей момент, коли ми спілкуємося і я схиляюся до Богдана, з кабінету виходить Платон. «Поліно, зроби, будь ласка, мені кави». Він грюкає дверима до того, як я встигаю щось відповісти. Очевидно, що Платон чомусь не в гуморі. Біжу швидше на кухню. Вже за хвилину вилітаю звідти з чашкою. Добре, мама колись навчила її заварювати. Вона велика любителька кави. Стукаю у двері і тихенько заходжу. Платон сидить, засукавши рукави сорочки і схилившись до лептопа. Обличчя напружене. На лобі утворилася складка. Його піджак висить на спинці стільця. «Я зробила каву», – кажу тихо і ставлю чашку біля нього. Він підіймає голову. Його погляд розгублений. Що ж він там такого вивчає, що забуває про все на світі? «Дякую, Поліно», – каже і бере чашку у руки. Робить ковток. Здивовано дивиться на мене. «А ти, виявляється, добре робиш каву. Дуже смачно». Я киваю, усміхаюся. Збираюся вийти, як він питає: «Поліно, ти любиш займатися спортом?» «Не знаю. Плавати люблю. А так то не дуже. В спортзалі сидіти нудно. Мені легше піти погуляти». Він хмуриться. «Пробач, я сказала щось не те, я в цьому не розуміюся. Краще в когось іншого спитай». «Все добре. Мені якраз і потрібна думка незацікавленої людини, в кого незамилене око і немає своїх інтересів». Платон зітхає. «Ми завершуємо будівництво спортивного комплексу. Точніше, вже побудували. Але чим він відрізнятиметься від десятків інших?» Платон дивиться на мене, ніби я маю відповісти на це питання. Та я мовчу.
Розумію, він продовжує, що є люди, які не люблять займатися спортом і не шукають компанії інших людей. І таких все більше, бо час технологій виховує інтровертний бік людини. Платон замовкає, думає і дивиться у вікно. А я не розумію, що мені робити, та чи можна вже йти. Що треба додати у спортивний комплекс, щоб ти туди ходила? Раптом запитує у мене. Я задумуюся. Можливість при потребі займатися окремо. Невеликі кабінки, де можна буде робити кардіо, якщо не хочеться тренуватися разом з усіма. В кабінці велика плазма, щоб щось дивитися, слухати або читати. Мені не подобається, що до тренажерки всі ходять знайомитися. Чоловіки грають м'язами, жінки фарбуються неначе в клуб, в одязі, який підкреслює груди і попи. В результаті мені некомфортно, бо на мене всі дивляться й оцінюють. Платон уважно мене вивчає. А ти не шукаєш собі хлопця? В мене на це зазвичай немає часу, шаріюся. І бажання також. Щось іронічне промайнуло в його погляді. Я можу йти? Так, іди. Вже збираюся виходити, як він зупиняє мене знову. Поліно, ти маєш прийти на наше відкриття спортивного комплексу. Це для нашої справи? Не тільки. Я запрошую тебе. Від його слів мені стає гаряче. Ми дивимося одне одному в очі. А аж тут двері відчиняються, і на порозі з'являється Христина. Її очі зблискують від гніву. «А що вона тут робить?» – промовляє холодно і показує пальцем на мене. Розділ 6. Вона працює тут секретаркою, якщо ти забула. Я хочу, щоб ти її звільнив. Щоки Христини вкриваються рум'янцем. По-перше, я не можу звільнити такого хорошого спеціаліста, насмішкувато промовляє Платон. А по-друге, не вказуй, що мені робити у моєму ж офісі. Я стою біля дверей і не знаю, що робити. Хочеться провалитися крізь землю. Поліно, можеш іти, кидає мені Платон, і я негайно зникаю за дверима, видихаю з полегшенням. Твоє робоче місце готове, я підіймаю очі. Богдан досі тут. Він допиває свій чай і встає з-за столу. Ще раз дякує і йде. За хвилину з кабінету Платона вилітає Христина і, не дивлячись в мій бік, поспішає геть. Якийсь час просто сиджу. В мене немає ніяких доручень, і фактично я нічим не зайнята. Тож треба зайти до Платона і запитати, що мені робити далі. Проте я боюся йти туди після Христини. Скоріше за все він сердитий і зараз накричить на мене. Врешті видихаю і йду до кабінету. Стукаю у двері. Коли заходжу, Платон замислено дивиться на мене. Не встигаю навіть нічого запитати, як він говорить першим. Ти сьогодні запрошена до мене на вечерю. Що? Ти чула? Платон знову перетворився на грубого, егоїстичного, самозакоханого чоловіка, який не розмовляє з людьми, а всім роздає накази. «Вдягни щось більш відкрите», – каже мені вслід. «Сьогодні ми розіграємо невелику сцену для Христини». Виходжу з кабінету. Дуже хочу, щоб це швидше закінчилося, і я отримала свої гроші та була вільна. О 5 вечора Платон підходить до мого столу. «Поліно, ти можеш йти. Вечеря о 7». Я киваю і дивлюся на годинник. Щоб встигнути переодягнутися і привести себе до ладу, треба виходити прямо зараз і викликати таксі. Платон задумливо спостерігає за мною. «Тебе підкинути додому?» «Ні, що ти? Я поїду на таксі. Я відвезу», – вперто повторює. «Заберу свої речі і їдемо». Він зникає у себе в кабінеті, а мені нічого не залишається, як погодитися. За хвилину Платон виходить, і ми йдемо на стоянку. Там, мабуть, всюди затори. Може, все-таки я сама на таксі? Кажу боязко, коли сідаємо в машину. Не вигадуй, я знаю, як їх об'їхати. Платон не збрехав. Він справді майстерно довіз нас за півгодини у час пік.
Коли збираюся виходити з машини, він бере мене за руку. «В тебе 15 хвилин на те, щоб зібратися. Одягни червону сукню. Вона є серед одягу, який тобі прислали». Я виходжу і швидко пірнаю у під'їзд, підіймаюся у квартиру. Ще в коридорі скидаю туфлі і знімаю костюм. Біжу до ванної кімнати, приймаю душ. Потім йду у спальню і виймаю червону сукню. Натягую її на себе і розумію, що пропала. Цю сукню неможливо застібнути самотужки. Дуже відкрита, відверта, верху майже немає. Груди прикривають лише 2 клаптики тканини, і ще 2 зав'язуються навколо шиї. Виходить, наче квітка. Але оці клаптики, що прикривають груди, потрібно застібнути ззаду. Сама я цього зробити не можу. У відчаї закушую губу, як раптом у двері дзвонять. Я тримаю верх сукні руками і прямую відчиняти. Думаю, як вийти з ситуації. Відкриваю двері і завмираю. На порозі стоїть Платон. «Раптом згадав, яку саме сукню тобі купив», – каже з усмішкою. «Допомогти?» Я шаріюся, пропускаю його всередину, повертаюся до нього оголеною спиною. Відчуваю, що він кілька секунд просто дивиться. Потім неспішно проводить пальцем по шкірі. Від його доторків в мене мурашки. Застібає сукню. Я зітхаю з полегшенням і випростовуюся. «Ти дуже вродлива, і ця сукня тобі пасує. Прибережи ці слова до моменту, як поруч буде Христина». Повертаюся до нього. Він задумливо дивиться на мене. «Йду фарбуватися». «Можна на кухню?» – лунає з коридору. «Почувайся, як удома». Коли вже зібрана й нафарбована заходжу на кухню, Платон п'є чай та їсть бутерброд з сиром. «Наскільки я пам'ятаю, ми їдемо до тебе на вечерю, і там, мабуть, є якийсь крутий кухар в тебе. Одне іншому не заважає». Платон усміхається. Я вперше помічаю в ньому не лише бізнесмена і мажора, якому дістався великий спадок. Переді мною стоїть хлопець, простий, безтурботний, з яким можна просто отак побалакати і пожартувати. Кілька разів кліпаю, намагаючись прогнати від себе оману. Платон тим часом перестає жувати. Він кладе на стіл залишки свого бутерброда, ставить недопитий чай, дивиться на мене так, ніби хоче з'їсти. Від цього погляду в мене стискається все всередині. Я боюся, коли він на мене так дивиться, і водночас хочу цього. Платон тим часом підходить ближче. Його погляд блукає моїм тілом. А потім він мене цілує. Пристрасно, гаряче. Неначе немає ніякої угоди, і я справді цікавлю його. Аудіокниги українською про кохання на каналі Аудіокниги українською книги Рада Лія. Розділ 7. Кілька хвилин ми цілуємося. А можливо, це були секунди, та мені вони здалися довшими. Нарешті Платон відліплюється від мене, але я прямо відчуваю цю силу. Нас наче магнітом тягне одне до одного. «Вже час», – каже, ніби тільки-но нічого не трапилося. Я прокашлююся. Так, все вірно, йдемо. Ми виходимо на вулицю. Кілька бабусь у дворі перезираються і хитають головами, побачивши моє вбрання. Вже уявляю, як буде обговорюватися, що я майже гола вийшла з під'їзду і сіла у машину до якогось чоловіка. Тепер я офіційно найбільша розпусниця у дворі. Принаймні, поки якась інша молода дівчина не проштрафиться і про мене не забудуть. Коли сідаємо в машину, Платон ненароком торкається моєї руки та швидко прибирає її. Я не розумію, що відбувається. Все якось йде не за планом. Всю дорогу ми мовчимо. Виїжджаємо за місто. «Ти живеш у будинку, не у квартирі?» Він киває. Так само мовчки під'їжджаємо до масивних воріт. Вони повільно відкриваються, і ми потрапляємо всередину.
Ще з хвилину їдемо через парк і нарешті зупиняємося біля величезного двоповерхового будинку. Я такі тільки у фільмах бачила. Платон обходить машину і подає мені руку. На мить я відчуваю себе справжньою леді, а не дівчинкою з села в орендованій квартирі, яка має звабити чоловіка за гроші. Чи удати, що звабила. Платон тим часом обіймає мене за талію і веде до будинку. Я почуваюся зніченою, переляканою і щасливою. Не розумію, що це за гра. То він грубий і недоступний, то просто бос, а тепер раптом поводиться як джентльмен. Чого він реально від мене хоче? Тим часом ми опиняємося у вітальні. Обідній стіл вже сервіровано. Накрито на 4 осіб. Платон сідає на головне місце. Я збираюся сісти збоку, але він зупиняє мене. Твоє місце навпроти мене. А хіба там не повинна сидіти твоя дівчина? Ні, категорично відповідає. Тієї миті лунає вхідний дзвінок. До вітальні заходять Андрій з Христиною. Я бачу, що обличчя Платона спотворює гримаса. Розумію, чому. Вони прийшли разом, і йому це неприємно. Христина вдає, що не помічає мене, але ігнорувати той факт, що я сіла на її місце, вона не може. Здається, моє місце зайняте, дівчина кривиться. Я збираюся встати з-за столу. Ти можеш сісти на інше, різко відповідає Платон. Поліно, сиди там, де сидиш. Я завмираю, почуваюся дурепою. Як скажеш, любий, Христина солодко усміхається. І це більше схоже на маску, яка застигла на її обличчі. Вона сідає навпроти Андрія. То ти запросив Поліну з нами вечеряти? Першим заводить розмову Андрій. Так, але тебе я не запрошував, відповідає Платон з сарказмом. Я дивлюся на злий вираз обличчя Христини, і мені стає страшно. Помічниця по кухні тим часом приносить нам суп. Я дуже голодна, тож відразу куштую. Грибний. От що я дуже люблю, так це гриби. Платон дивиться на мене з подивом. Здається, я єдина, хто взявся за ложку. Ледь не захлинаюся і припиняю їсти. Фу, яка вона невихована, шепить Христина. Ти міг би знайти когось краще. Андрій також міг би знайти когось краще, відповідає іронічно Платон. Ти що таке говориш? Хмуриться Христина. Я з Поліною проводитиму багато часу разом, продовжує Платон. Або навіть краще, поселю її у сусідній з нашою кімнаті, щоб вона завжди була під рукою. Платоне, щоки Христини червоніють. І навіть це не змусить тебе покинути мене, чи не так? Ти так сильно любиш гроші? Платоне, припини, каже Андрій. Ти зараз ображаєш свою дівчину. Христино, я можу плюнути тобі у рот і ти все терпітимеш? Платон не звертає уваги на слова Андрія. Знаєш що? Я зараз піду, а ти подумай над своєю поведінкою. Христина встає з-за столу. Сядь на місце, гарчить Платон. А хочеш дізнатися, чому саме вона не йде від мене до тебе? Звертається вже до Андрія. Бо ти, друже, банкрут. В тебе немає грошей. Тому ти можеш скільки завгодно зваблювати наречену свого найкращого друга, щоб довести собі, що ти не лох. Але вона ніколи не піде до тебе, бо ти бідний. Терпітиме мої зради і бидляцьку поведінку, навіть змириться з коханкою у сусідній кімнаті, бо вона продажне корисливе стерво, а ти… Він замовк. Забирайтеся звідси обоє. То ти все знав? Христина підхоплюється на ноги, червона неначе рак. Щоб ти згорів, козел. Дівчина миттю вилітає з вітальні. Андрій встає з-за столу мовчки, опустивши голову, і йде слідом за Христиною. Весь цей час я сиджу з відкритим ротом. Це просто жах. Те, що відбулося. І якого хріна я виряджалася. Щоб принизити 2 людей, сукня не потрібна. Можливо, і я не потрібна була. Чомусь відчуваю, що мене також принизили. Встаю з-за столу. Мабуть, моя участь у цьому закінчена, роль зіграна, і я маю йти. Почекай, каже Платон.
Дістає з кишені і кладе на стіл конверт, підштовхує його до мене. Там, як домовлялися, ще 5000. Мені хочеться запихнути йому їх у горлянку, бо ж, беручи гроші, почуваюся такою ж продажною, як Христина. Він ніби поставив нас в один ряд. Та вчасно зупиняюся. Це не те саме. Я не грала в кохання і не обманювала його. Це була робота, хоч і дуже дивна, яку я виконала. Беру гроші і йду. На роботу можеш не приходити, кидає мені услід. У конверті рекомендаційний лист. З ним тебе всюди візьмуть. На мить зупиняюся, потім йду, викликаю таксі. В машині плачу. Все ж чудово. Я заробила величезну суму грошей. Мені залишили купу брендового одягу, дали рекомендації. Все вийшло краще, ніж я розраховувала. А проте на душі гидко. І ображатися на Платона чи ненавидіти його також не виходить. Його дівчина зраджувала з найкращим другом, була з ним лише заради грошей. Ніби й правильно він все зробив, просто я для себе, мабуть, сподівалася на щось інше. Пройшов місяць. Неподалік від квартири, де я живу, сьогодні відкривається новий спортивний клуб. Мені прийшло запрошення на свято. Спочатку думала не йти. Усі ці відкриття магазинів, кав'ярень, спортклубів чи ще якихось закладів я страшенно не люблю. Там купа народу, конкурси, надувні кульки, ніби весело, але я інтроверт. Люблю постояти десь осторонь. Та потім мені зателефонували і сказали, що це закрита вечірка, і туди потрапити дуже складно, але я виграла білет. Тож маю обов'язково піти, бо це ексклюзив, і там розігруватимуться подарунки. Згадую, що у шафі в мене є прекрасна білого кольору сукня, яка лишилася від Платона, тож це чудовий шанс її вигуляти. Я одягаю її і кручуся біля дзеркала, фарбуюся і нарешті виходжу з дому. Бабусі в будинку досі вважають мене розпусницею, навіть дівчиною легкої поведінки, але я змінила ставлення до цього. Повільно крокую до спортивного комплексу. На вході показую запрошення. Приміщення заповнено людьми. Вони щось жваво обговорюють одне з одним, п'ють шампанське та їдять канапки. Я почуваюся невпевнено. Вирішую йти додому, як позаду лунає голос. «А ти вже бачила наш другий поверх? Із залом, де є індивідуальні кабінки для тренувань?» Я знаю цей голос, його ні з чим не сплутати. Ні, там ще не була. Повертаюся до нього. Від його погляду тілом пробігають мурашки, а в грудях розливається тепло. Тоді я готовий провести для тебе екскурсію. Вибач, але мені вже час іти, кажу сухо і прямую на вихід. Другий раз я на це не поведуся. Будь ласка, почекай, він наздоганяє мене біля дверей. Залишся хоч ненадовго. Я здаюся. Ми йдемо до сходів. Відчуваю його руку в себе на талії, яка, здається, обпікає шкіру навіть через тканину. Він веде мене наверх. На другому поверсі багато вільного місця. Окремо знаходяться скляні кабінки для індивідуальних занять, оснащені плазмою на стіні, тренажером для кардіо та килимком на підлозі. «І що ж тебе надихнуло на таке рішення?» – питаю з усмішкою. Він підіймає вказівний палець вгору, показуючи на назву секції. Великими літерами там написано «Поліна». «Ти назвав цілу секцію на мою честь? Це ж була твоя ідея, так що все справедливо». «Ну що ж, рада, що ти відкрив свій спортивний центр. Хай він виправдає сподівання». Знову намагаюся піти, та Платон тримає мою руку. «Я був неправий», – каже тихо. «Дозволив моїй злості на двох зрадників вплинути на рішення щодо тебе. Пробач». Нервово знизую плечима. «Я був так зациклений на зраді, що зробив величезну помилку і відпустив тебе. Більше це не повториться». Він дивиться мені в очі. «Ти повечеряєш зі мною сьогодні?» Не в змозі нічого сказати,
Я просто киваю. Пізніше, коли ми сидимо в одному з найкращих ресторанів міста і розмовляємо, я ставлю питання, яке хвилює мене від самого початку. Чому ти вибрав мене на цю роль? Взагалі-то, коли я побачив тебе у кафе, відразу відчув, що готовий зробити що завгодно, тільки б ти не плакала. Ти мені дуже сподобалася. В нас з Христиною вже давно не було взаємних почуттів. Я міг в будь-який момент розійтися з нею і спробувати з тобою. Але після всього, що я дізнався про неї, мені здавалося, що я мушу тебе купити. Лише так, на мою думку, ти погодилася б бути зі мною. Тож, я розкручував ситуацію з Христиною, щоб ти була якнайдовше поруч. І поки я платив тобі гроші, здавалося, міг контролювати ситуацію. Платон робить невелику паузу. Якщо чесно, я думаю про тебе з першого моменту, як зустрів у кафе. Ти ж знаєш, чому я тоді взяла гроші? Не хочу, щоб це стояло між нами. Я з простої родини, мої батьки живуть в селі, я була в боргах і от-от мала опинитися на вулиці. Але це не значить, що я зараз з тобою через гроші. Не хочу, щоб після історії з Христиною ти підозрював мене. Знаю. Ми замовкаємо і просто дивимося одне на одного. Від його погляду в мене по шкірі пробігають мурашки. Я вже не пам'ятаю, як починати стосунки. Ми з Христиною 10 років були разом, каже, зітхнувши. Ти можеш запросити мене до кінотеатру. Тоді я запрошую тебе до кінотеатру наступної суботи. Чудово. Але я мушу подивитися у своєму записнику, чи немає в мене інших побачень на цей час. Я вб'ю всіх конкурентів. Тоді в тебе немає конкурентів. Він підіймає келих і проголошує. Хочу випити за найгарнішу дівчину у цьому залі. Ми цокаємося, і я роблю ковток вина, сповнена надії, що тепер все точно буде добре.